Нашого ефіру долучається гість, це Денис Попович, військовий оглядач. Доброго дня, пане Попович. Доброго вечора. Доброго вечора. Будемо говорити, зокрема, про те, що відбувається на території тимчасово окупованого Криму. Там українські пілоти знищили російський склад боєприпасів. Сталося це напередодні 1 липня. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лещук. Він подякував пілотам за чудову роботу і зауважив, що літаки, які вкотре знищила ворожа пропаганда, успішно виконують бойові завдання та ліквідовують важливі військові об'єкти в глибокому тилу противника. Я нагадаю, що нещодавно українські воїни завдали удару по російському центру космічного стеження та зв'язку на тимчасово окупованому півострові, а 25 червня в районі мису Чауда в Криму розгорілася сильна пожежа. Там, як відомо, розташоване вороже місце запуску шахедів. Отже, пане Денисе, як загалом знищення складів окупантів, важливих об'єктів тимчасово окупованого Криму, то відкриває нам дорогу до звільнення нашого півострова? Ну, це частина операції, яка, очевидно, планується щодо звільнення деокупації півострова, яка, серед іншого, очевидно, буде передбачати перекриття логістики. І, передусім, в цьому контексті ми бачимо, що знищується якраз значить, системи протиповітряної оборони, релокаційні станції, таке інше. Тобто розчищається поле, розчищаються коридори для дії авіації. Не тільки авіації, але й, безперечно, ракет. Оскільки ми чудово розуміємо, що і ЗРК, і РЛС, всі вони, значить, можуть збивати ракети. Ну, відповідно, треба прибрати ці перешкоди, і таким чином ми зараз діємо. Ну, і от якраз те, що підриваються склади, якраз те, що підриваються полігони, звідки запускалися шахеди, і не лише там полігони, і ще й станції стеження, і там інші об'єкти, це якраз наслідок того, що утворюються ці величезні лакуни, величезні діри, прогалини, значить, в цьому цій протиповітряній парасолі окупованого Криму, над окупованим Кримом, і таким чином вдається виконувати ці завдання. А знищення такого складу боєприпасів, як може зараз вплинути, і чи може взагалі на розвиток подій? Важко сказати, я не маю інформації, що там саме було знищено, які його масштаби. Що там зберігалося, то наскільки цей склад взагалі був великим. Як би там не було, я думаю, достатньо очевидно, що росіяни навряд чи недооцінюють рівень загрози, який існує для їх об'єктів на території тимчасово окупованого півострова, просто враховуючи кількість ракети, безпілотників, які туди долетіли за останній час. Але на вашу думку, знищення оцих складів боєприпасів, знищення тих самих місця зберігання шахедів, що вони свідчать про спроможності української розвідки станом на сьогодні на території українського Криму і про можливості повітряних сил для ураження різних об'єктів, які розвідка виявляє? Ну, ми бачимо, що розвідка вона працює, в тому числі, очевидно, є підтримка розвідувальна, це не секрет, з боку наших партнерів. І НАТО, і Пентагону, і окремих країн, скажімо так, то таким чином забезпечить ситуаційну обізнаність. Крім того, очевидно, є і ті люди небайдужі на території окупованого Криму, які так само допомагають і виявляють місцезнаходження важливих об'єктів. Тобто все це працює в комплексі. А оскільки ми зараз бачимо, що є атакамси, складнощі великі російське ППО має із збиттям цих ракет, ми це бачимо. Попри те, що вони кажуть, що все збивається, ми бачимо, чим вони збиваються атакамс, або що їх збиває. От, і куди вони влучають насправді. То все це, в принципі, відпрацьовується. І ми бачимо, що є результати. Пане Денисе, важливо перерізати росіянам логістику, перекрити шляхи постачання. Тому що, як то кажуть, коли у військових солдатів не будуть патроном, їм нічим буде ні стріляти, ні захищатися. Наскільки це буде складно зробити? Ні, ну це складно буде зробити, тому що ми чудово розуміємо, що і ворог це теж розуміє. І вони докладають всіх зусиль для того, щоб цього не сталося. В них є там кілька шляхів. Було нещодавно повідомлення про те від пана Плавничука, якщо я не помиляюсь, що було відновлено сполучення по переправі Керченській паромні, яка була підбита 31 травня, якщо не помиляюсь. Тобто, перше, це паромна переправа, це так чи наше кримський міст, так званий, який все ж таки, та попри те, що він працює частково, як кажуть представники нашої СБУ та головного управління розвідки, але все ж таки працює. Тобто і трафік там є автомобільний, і автівками теж можна щось привозити. І паливно-мастильні матеріали, і інше транспортувати. Тобто він може виконувати, хоча й частково, але може виконувати свою функцію. Далі що в них є? По ньому можна тікати в інший бік. Ну, тікати так само. Ну, але ж ми кажемо, як артерія, він поки що діє. Його змогли відновити. Далі що ми кажемо? Ми кажемо про небезпеку швидкого будівництва залізничного сполучення по Приазов'ю. Це залізниця, яку вони зараз будують нову.
І ми казали раніше про сполучення за допомогою ВДК, великих десантних кораблів. Ну зараз воно, очевидно, не відбувається, оскільки трошки ці ВДК відправили на дно. От. Але от паромна переправа, так зване Кримський міст, залізничне сполучення попри Азою, от вони це будуть берегти. Оскільки вони чудово розуміють, що якщо це буде перервано, то відповідно будуть проблеми. І проблеми, на превеликий жаль, будуть передусім у цивільного населення повного Криму. Оскільки військове угруповання так чи інакше вони будуть намагатися забезпечувати. Знищення логістики один із кроків, який ми розглядаємо у сценарії, якщо Збройні Сили України розпочнуть якусь велику операцію з метою звільнення Криму. На вашу думку, за яких умов початок такої операції можливий і чи варто його очікувати десь в осяжному майбутньому? Ну, туди прогнозувати не буду, насправді, коли варто це очікувати і за яких умов. У нас не буде в будь-якому разі достатньої інформації для того, щоб оцінити, чи наступили ці умови, чи не наступили. Очевидно, ми побачимо, що на от цій вершині інформаційного айсбергу про те, що там колись перекрито був перебуте сполучення по Кримському мосту, по так званому, ну, ми побачимо, що його завалили, так? Тобто це буде очевидно. Ми побачимо, це буде сигналом. Ну так. Ми побачимо, що не працює залізниця, яку вони побудують так чи інакше, я думаю, скільки вони до цього йдуть. І ми побачимо, що немає паромної переправи. Вона не працює. Ну, вона може, в принципі, не працювати через погодні умови, так чи інакше, оскільки це все ж таки Керченська протока, там, коли шторма, то воно і особливо не працює. Але так чи інакше, вони не сподіваються так само. А що буде важче, уразити міст чи залізницю? Ну, тут, розумієте, теж так питання ставити не можна, оскільки різні, скажімо так, вихідні дані. Залізницю можна уразити, може підірвати рейки. Через два дні вони їх відновлять і все. Тобто тут треба питати залізничників, які є у залізниці вразливі місця, для того, щоб знищити їх таким чином, щоб довго там рух не відбувався. Просто якщо ми там в кількох місцях навіть підірвемо рейки, підірвемо шлях, ну через два тижні або навіть за менший термін він буде відновлений, далі потяги підуть. А на вашу думку, до яких дій можуть датися окупанти, щоб не допустити реалізацію цих сценаріїв, про які ми говоримо, зі знищенням логістики, з підривом Кримського мосту так далі. Угу. І наскільки ці дії можуть бути ефективними в цих умовах? Та от, будь ласка, ми бачимо в різних пабліках світлини, де вони будують такі, знаєте, надовби довкола Кримського мосту, бетонні такі споруди. Для чого вони це роблять? Вони роблять для того, щоб не працювали по цьому мосту без екіпажні морські дрони. Вони пам'ятають, що завдяки чому був він зруйнований рік тому, 17 липня минулого року. Що вони далі роблять? Баржі там, значить, налаштовують, перегороджують той міст. Знову ж таки, це проти беків, безекіпажні морські дрони. Тобто, от, будь ласка, два варіанти, два приклади, яким чином вони зараз вчиняють, яких заходів вони зараз вчиняють і вживають для того, щоб убезпечити саме цю артерію. Стосовно залізниці, якщо і коли вони її построять, побудують, то, я думаю, будуть, зокрема, використовуватися бронепотяги. Пам'ятаємо, да, у них є такі бронепотяги, от, здається, це зброя минулого сторіччя, але от в цьому сторіччі вона знайшла своє використання для того, щоб якраз охороняти залізничні шляхи. Тобто йде бронепотяг, він там роздивляється диверсантів, там, можливо, він там прийме на себе підрив міни, ну, от, і виконує він подібні функції. Насправді, таким чином теж можуть діяти. Агенти партизанського руху АТЕШ повідомляють про те, що росіяни, зокрема, на узбережжі встановили системи ТОР. Для чого ці системи і від чого збираються оборонятися? Ну, системи ТОР, вони не дієздатні проти атаканців. Тобто ТОР не призначений для того, щоб збивати балістичні ракети. Тоді для чого вони це роблять? Можливо, проти безпілотників. Можливо. Тобто це система ближнього радіусу дії, там, до 20 кілометрів. Ну, для свого часу вона доволі просунута, оскільки вона може діяти в автоматичному режимі. От. Але проти атаканців і проти балістики вона недієздатна і тому просто не призначена. У ракети не вистачає швидкості для того, щоб збити балістичну ракету. Ну, фактично. Тому я думаю, що це проти безпілотників, на мій погляд, тобто це моє припущення. Розміщення ЗРК на пляжі, вочевидь, створює певні небезпеки для людей, які можуть на цьому пляжі бути або бути поблизу нього, навіть не думаю, що прямо під ЗРК можна позасмагати. Які б рекомендації видали жителям Криму, які бачать якусь воєнну техніку, яку використовують росіяни в цивільній інфраструктурі, тому що це може бути небезпечно для мирних людей? Дуже бажано там поблизу цієї техніки не знаходитися.
бо кожного буквально кожної хвилини ця техніка може стати ціллю для ракетного удару, оскільки це законний військовий об'єкт, який має бути уражений от в рамках наших дій щодо окупації півострова. І українська влада, законна українська влада, вона неодноразово попереджала, що поблизу військових об'єктів в окупованому Криму краще не знаходитися, не перебувати. От, але цей обов'язок і окупаційної влади так само берегти людей від подібних речей. Ну, вони цього не роблять. А чому вони цього не роблять? Тому що якщо вони це заявлять про те, що небезпека в Криму, а вона є, це вже прифронтовий регіон Криму, чудово розуміємо, бачимо кожного дня, що туди летить, то тоді треба закривати курортний сезон. Ну, по умові, так. Тобто, ось який він небезпечний. Але цього не можуть зробити, оскільки це бюджет. Тобто це гроші в бюджет, не буде грошей, не буде кому класти щось в кармани, в кишені, ну і, власне, не буде яким чином фінансувати війну, оскільки бюджет, так чи інакше, це складова, яка йде для фінансування бойових дій. Тому жодним чином вони із пропагандистської, із інформаційної, із прикладної точки зору ніколи не скажуть, що Крим – небезпечна територія. Тому всім громадянам, всім цивільним особам треба берегтися самостійно. І в жодному разі не наближатися до цих об'єктів. Російські війська намагаються знайти слабкі місця в українській обороні, тим самим створюють підґрунтя для більш масштабного наступу. Про це пише видання «Політико». У статті зазначають, що росіяни зменшили темп наступу на Харківщині через зміцнення українських військових. Однак окупанти намагаються просунутись вглиб фронту на Донеччині в районі Часового Яру. Це загрожує ключовим військовим вузлам Слов'янськ і Краматорськ, йдеться в матеріалі. Окрім того, співрозмовники видання кажуть, що мета Росії – продовжити тиск та розтягнути українські війська по лінії фронту, а Україна своєю чергою залучає резерви з інших не менш важливих напрямків. До всього ж, нестача ППО змушує Україну обирати, захистити критичну інфраструктуру чи військових на фронті. Пане Денисе, чи є в Росії сили, засоби організувати більш масштабний наступ? І чого ми можемо чекати в найближчі літні місяці? На мій погляд, таких засобів сил у них немає для того, щоб організувати наступ з оперативними наслідками. Ну, тобто захоплення території. А тим паче зі стратегічними наслідками для того, щоб змінити хід війни. Тактичні такі от наступальні дії, так, вони можуть робити. І, в принципі, вони досягають там певних успіхів, передусім якраз на Покровському напрямку, коли ми кажемо про Торецьк, коли ми кажемо про просування від Очеретиного вже в бік Покровська, в бік траси Покровсько-Сентинніка. Отакі от наступальні дії вони зараз, в принципі, можуть здійснювати, але для великого прориву, ну, з значними наслідками, да, тобто прорив там аж до Донецької області, до кордонів з Дніпропетровською областю, там далі захопити якесь місто велике, ну, це, я думаю, що на сьогоднішній день це для них непідйомне завдання. А оця тактика розтягування сил, про яку пише ICV, які плюси та мінуси вона має для окупаційної армії, якщо вони дійсно її використовують? Ну, вони чудово розуміють, що мають перевагу живі сили. І вони намагаються і використати цю перевагу. Ну, уявіть собі ситуацію, от, скажімо так, в пункті А зараз не будемо, просто умовно скажемо, в пункті А вони організували якусь наступальну дію, просунулися вперед. На що вони розраховують? Вони розраховують на те, що ми будемо знімати війська з пункту Б, там, пункту С, пункту В, пункту Д, для того, щоб зупинити ці наступальні дії пункту А. І там, де ми ці війська зняли, там у них буде слабке місце, у нас воно виявиться, і вони зможуть вдарити, просунутися, скажімо так, на інших напрямках, де вони розраховують, і таким чином відсунути лінію фронту. В принципі, такі замисли в них і є. Вони таки хотіли зробити на Харківщині. Тобто вони зайшли на Харківщину, і вони розраховували, що ми будемо знімати війська. Ну, власне, ми їх і зняли. Там, значить, ділянок фронту там перекинули з глибини країни для того, щоб їх зупинити. Але ми бачимо, що так чи інакше їхній задум не справдився. Тобто не вдалося їм просунути значною мірою для того, щоб мати успіх. Дуже дякуємо за час, який ви присвятили сьогодні нашому спілкуванню в ефірі загальнонаціонального марафону. Денис Попович, військовий оглядач, був нашим гостем.